Привіт, наші любі телеглядачі! Ми вітаємо вас у новій програмі телебачення «Галичина. Старт!». Ні для кого не є секретом, що в Україні, а зокрема на Прикарпатті, живуть неймовірно велика кількість талановитих дітей. Для того існують багато конкурсів, фестивалів, пісенних телепроєктів, де юні дарування можуть реалізувати свої здібності. Сьогодні телебачення «Галичина» і, зокрема, телепрограма «Старт» дає можливість юним талантам реалізувати свої здібності в дуеті з відомими виконавцями Прикарпаття. Ми знаходимося на території загальноосвітньої школи номер 16, і нас уже чекає перша учасниця нашого телепроекту Яринка Тарас. Ходімо знайомитись! Поки Галя віталася з глядачами, наша героїня, як і всі її однокласники, працювала на уроці. Бо ж телебачення телебаченням, а навчання ніхто не відміняв. І хоча очікування додавало хвилювання, однак урок тривав, як і належить. Із відповідями біля дошки та домашнім завданням. А фойє зустріло нашу знімальну групу перед святковими приготуваннями. І поки ми милувалися цією жовто-блакитною красою, урок в 4-му Б закінчився. І в класі залишилася лише Яринка чекати на зустріч з Галею. Яриночко, я дуже тобі вдячна за те, що ти запросила мене у свою школу, до свого класу, зокрема. Я давно вже не сиділа за такими партами. Дякую тобі, що ти нагадуєш мені про мої шкільні роки. А тепер я б хотіла, щоб ти і мені, і телеглядачам розказала більше про себе, про свої захоплення. І, звичайно, про школу, про уроки. Які твої найулюбленіші предмети? Ну, звичайно, що музика, малювання, трудове навчання і читання. Ти змальовуєш, ти малюєш пейзажі, чи ти фантазуєш сама і описуєш природу? Ну, на деяких малюнках я фантазую, а на деяких змальовую і придумую якісь... Змальовую і одночасно і придумую. Ой, дуже цікаво. Я насправді сама ніколи не вміла малювати і захоплююсь тими людьми, які вміють це добре робити. Бачу, більш маєш нахили до творчих таких предметів, до творчих професій. Скажи мені, як батьки ставляться до твоїх вподобань? Ну, мої батьки і моя сім'я завжди мене підтримують в моїх захопленнях. Ну, звичайно, я ще маленька і маю вчитися. І вони мають трошечки приділяти увагу і на мої захоплення, і на школу. А хто найбільше тебе підтримує? І хто з тобою, наприклад, вчить уроки вдома? Мама. Ну і деколи тато. І, як сказати, він наш математик. Ну, він і на строгий, і трошечки такий строгий є. Але те, що він в школі був кращий ученик математики, і тому вже як математика це... Найбільший урок, який вдома має бути. Ой, зовсім як в мене в сім'ї. А скажи мені, окрім тебе, є ще хтось у сім'ї? Братики, сестрички? Так, і братик, і сестричка. Твій брат і сестричка, вони старші за тебе, так? Так. І як вони ставляться до твоїх вподобань? Ну, і брат, і сестричка, вони завжди мене підтримують. І навіть коли і прошу, і не прошу, їм так подобається, що я... І танцюю, і співаю, і ходжу на акторську майстерність. І вони також, ну, трошечки щось їм так подобається, вони трошечки теж хочуть цим займатися. Вони мене, звичайно, підтримують і хочуть, щоб я далі йшла і розвивалася. А чим займається твій брат? Брат, він зараз знаходиться в зоні АТО, але змалечку він є футболіст. І змалечку він займається футболом. Ну, мабуть, ти є подібною на свого брата, тому що виходити на сцену теж треба бути сміливою людиною, теж треба вміти побороти свій страх, взяти себе в руки, правда? А в тебе багато друзів в школі? В школі? Ну, я дружу з всім моїм класом. І в школі, якщо в цілій, то також трошки є. Яринка,
Це твої друзі? Так. Заходьте сюди. Ми поспілкуємося трішки. Заходьте. Ви всі навчаєтесь в одному класі, так? Так. Ви всі подруги, друзі? Так. Ну тоді давайте познайомимось. Як тебе звуть? Мене звати Катя. Мене Євгенія. Мене Володя. Володя. Мене Ліза. Дуже приємно, мене звуть Галя. І зараз ми з Яринкою трішечки спілкувалися, але мені ще цікава ваша думка. Що ви можете сказати про Яринку, яка вона подруга? Я вчусь з Яринкою від першого класу. Мені дуже подобається, як вона танцює і співає. Я колись мріяла танцювати, як вона. Мені дуже подобається її спів. Вона співає, як пташка летить в теплі края. Як гарно. А ти танцюєш? Ні. Але я займаюся спортом. Молодець, це теж потрібно. А ти що можеш сказати? На мою думку, Яринка дуже добра, талановита, розумна. Мені дуже подобається, коли вона співає і танцює. Вона дуже красива, я з нею вже ходжу від другого класу. Я хочу їй побажати міцного здоров'я і щоб її мрії завжди збувалися. Молодець, дякую. Яринка – моя найкраща подружка. Я з нею дружу, всі з нею дружать. І вона з всіма дружить. Я її завжди бачу на каналі Галичина та інших каналах. Ти вболіваєш за нею? Так. Тобі подобається, як вона виступає, як вона співає? Так, подобається. Ти голосуєш за неї, так? Голосую. Ми найкращі подруги, ми дуже часто з нею гуляємо. Я дуже голосувала за неї на дитячому Євробаченні, бо вона там була найкраща. Вона дуже гарно співає, дуже гарно танцює. Якщо чесно, то вона найкраща. Я знаю Яринку з другого класу. Вона завжди привітна, по-дружньому ставиться до всіх однокласників. Так як вона гарно співає, то вона завжди участвує у всіх конкурсах, які проводяться у нас в класі і в школі. Ти горда за свою подругу, за свою однокласницю? Так. Ти вболіваєш за неї завжди? Так. Співпереживаєш, мабуть, так? Так, про таланти, здається, розповіли. Але ж ми в школі. Хто краще розкаже про ученицю Яринку Тарас, як не її вчителька? Яринка – старанна, дисциплінована учениця. Вона дуже активна, уважна на уроках, чемна. Вона має навчальні досягнення високого рівня, дуже швидко запам'ятовує і відтворює навчальний матеріал. Також вона більш схильна до гуманітарних наук. У Яринки дуже хороший загальний розвиток, у неї чудовий, багатий словниковий запас. Ну, загалом у нас клас дуже дружній, і Яринка має дуже багато друзів не тільки в нашому класі, а також і серед учнів інших класів. І підтримує дружні стосунки дуже з багатьма дітьми старших класів. І вона, взагалом, вона дуже добре, чуйна дівчинка, відповідальна, спокійна, врівноважна, і ми її всі дуже любимо. Вона в нас молодець, тому що вже в свої 9 років, я вважаю, що вона досить багато досягла у житті. Першим серед улюблених предметів Яринка Тарас назвала музику. Ще пак, адже музика з нею всі 9 років життя. А в школі цей предмет ще й викладає чудова вчителька. Якщо ви про Яринку, то я можу тільки сказати, що це такий світлий промінчик у нашій школі. І в моєму особисто житті вона дуже запам'ятається. І я навіть подивована з того, що така маленька, а вже так не по-дитячому відповідальна. І за що б вона не бралася, все дуже вона виконує неабияк. З відповідальністю. І навіть і шкільні предмети, і чи доручення поза школою, чи сказала, пройду на таку годину, вона не може інакше, тільки так зробити. І я дуже з того. Я гадаю, що тут немаловажну роль зіграла сім'я. Я зачудована цією сім'єю, тому що всі діти і доросліші брат і сестричка в нашій школі виховувалися, росли, ми разом з ними становилися, розумієте? І тому, мабуть, це взято від сім'ї. Уроки закінчилися. Час для захоплень.
Хтось відразу тут на подвір'ї школи береться ганяти м'яча. Когось, як і нашу героїню, чекають різноманітні гуртки. Про захоплення – наступна частина нашої програми. Школа Влада Ями – місце в Івано-Франківську, куди з мрією стати танцюристом приходить чимало дітей. Але окрім бажання, ще потрібна велика праця, адже тендітна і ніжна Анна – дуже вимоглива викладачка. Навіть якщо учениця – рідна сестра. Так-так, хореографії Яринка навчається під керівництвом своєї рідної сестри Ані. На всіх змаганнях я, звичайно, переживаю і боліваю за своїх учнів, наших учнів танцювальної школи «Влада Ями». Але коли виступає Яринка, в мене виникає зовсім інше хвилювання, зовсім інше відчуття. Я переживаю за неї не те, як за сестричку, а як я бачу себе в ній. Тобто я переживаю як за себе. На уроці я ніколи її не виділяю серед інших учениць. Вона завжди чемна, завжди ніколи слова не скаже без рук, постійно Анна Ярославівна не викрикає. Інколи додому приходжу, мені мама телефонує і каже: «Аню, чого Ярина якась знервована, така прийшла злосна, каже, більш тебе на заняття не прийду». Мама каже: «Занадто ти з нею, певно, строго була». Тобто, навпаки, я стараюся на заняттях бути з нею більш строгіше і щоб в неї більш надосконалила себе, не тільки з хореографії, а розвивала себе творчо. Мабуть, це складно – бути строгою до сестрички, яку так любиш. Але для ніжностей та секретиків є інший час – домашній, коли Анна і Яринка – просто сестрички. А вдома вона говорить як з сестрою. Я не відчуваю зараз, от останній момент, це за рік, за два, я не відчуваю різницю у віці. Вона з нею 12 років. Для неї старше, у нас є секрети свої. Вона мені каже: «Я тобі щось розкажу, тільки мамі не говори». Вона знає всі вже жіночі таємниці, дрібниці, ну не настільки, але знає. Тобто з нею можна поговорити навіть на дорослу тему. Нещодавно я заручилася, вона також була у мене мене заручені було на день народження, і вона прийшла, хоч це була година десь 11 вечора, вона прийшла з нами караоке, ще мені співала в подарунок пісню, була зі мною присутня, і як виявилось, мені зробили пропозицію, і всі знали, і Яринка знала теж. Яринка десь, можливо, знала місяць, але вона навіть не призналася. А в день перед тим, як ми собі так щось з ним говоримо, каже: «Аня, а якщо тобі там Женя зробить пропозицію, що ти йому скажеш?» Яринка: «Ну нащо тобі це знати?» Бувало, ти говорив: «Ну що скажеш?» Кажу: «Напевно, ні, я так жартувала з нею». І коли оце став такий момент, вона так хвилювалася і підбігла до мене перше: «Ну, Аня, що ти сказала?» «Ти сказала так, так, так». І, ну, тобто я з нею, вона не дуже підтримує мене, і я її підтримую, немає такої якоїсь великої різниці. Взаємна підтримка – то, власне, стиль життя для цієї родини.
А танцювальні студії для мами теж стали особливим захопленням. Коли Яринка була маленька, я старшу дочку свою приводила на заняття в хореографії, в хореографічну школу. А вона маленька стояла у дверях залу хореографічного і тупцювала своїми ніжками, вистукуючи ритми музики. І я звернула увагу, що в дитини, мабуть, є музичний слух. І тому що я дивилася, як вона настільки це ритмічно вона виконувала. А хороша мама завжди розуміє, що талант дитини потрібно розвивати. Тому вибір був зроблений на користь занять танцями. І виявився вдалим. Яринка приймала участь у багатьох танцювальних конкурсах. Також вона мала можливість поїхати на чемпіонат України з танцювального шоу «Денсу», де вона зайняла друге місце. Має дуже багато вдома дипломів, медалей, нагород з танцювального мистецтва. Але наш старт все ж співочий. І саме час дізнатися, яку пісню обрала Яринка і з ким з артистів хотіла б заспівати. Зачекаємо на нашу талановиту красуню разом із Галею. О, Галя, привіт! Привіт! Я якраз на тебе чекаю. Хотіла дізнатися, чи ти визначилась з піснею, тому що нам вже потрібно готувати студію. Так, визначилася, але це для тебе буде сюрприз. Ух ти, я чекаю. Я виконую пісню Володимира Думшинського «Червона ружа». О, так це ж з мого репертуару пісня. Дуже а співати гарно. Я буду з тобою. О, я дуже щаслива, Яриночко. Але я думаю, що ми маємо справитись з цим, адже для нас це вже другий досвід спільної пісні, так? Яриночко, я сподіваюся, ти добре підготувалася, тому що в нас зараз дуже відповідальний запис. Нас прийде слухати сам автор Володимир Думшинський. Ти готова? Так, я готова. Я вже розпівалася, дуже добре підготувалася і готова записувати пісню. Ну, тоді я не хвилююся. Роман, дивись, я пропоную, щоб заспівала перший куплет Галя, а другий куплет Яринка, а потім вже в кінці, коли буде приспів, зробити між ними перекличку, тобто Яринка спочатку, а потім Галя. Ну і всі приспіви основні, тобто, щоб вони співали разом. Я зрозумів. Тобто форма дорослий, дитина, та, дитина. І, потім, і потім ми показуємо перекличку дуетом. Так, і вони дуетом перекличка, ага. І разом вони співають. Галя, ти чула ідею? Добре, ага. Тоді давай почнемо з першого куплета. Угу. Ти готова? Поїхали? Ой, червона ружа, це теж розцвілася дуже, щоб із хати вийшов. Добре. Ти, коханий друже, а цієї ружі листочки любі, щоб до мене вийшов. Добре, добре. Та ще й приголубив, а цієї ружі пелюсточки любі, щоб до мене вийшов. Та ще й приголубив. Далі приспів. А три червона ружа, жадані квіти, чи сумувати, а чи радіти. Червона ружа, цвіте не п'яне. Та пісня така класна, до речі. Що, Галинко? Перестаралась. Давай ще раз приспів, добре? Ясно. Приготуйся. Було дуже добре. Ти якраз класно, що ти перейшла від куплета до приспіва. Це якраз добре писати одночасно. Зв'язочку. Воно тоді зв'язане. Добре. Давай в тому самому настрої. Готова? Звідки? Приспів. Пишемо приспів. Давай, постарайся з приспів. Що до мене вийшов, та ще й приголубив. І... Червона ружа, жадані квіти. Чи сумувати? І малій даємо ту саму партію, так? Так, вона співає ту саму партію. Тому що вони будуть добре звучати, бо вони дитячий тембр і дорослий тембр, воно буде добре. Це не потрібно, не потребує співати. Добре. Добре, молодець. Галя, молодець. Дякую. Окей. Яруся, другий куплет ти пишеш. Зараз Галинка там доспівує приспів і ти вступаєш, добре? І в мене є ще прохання, Ярусячка, там високу ту нотку, будь ласка, гарно заспівай на опорі, постарайся. Приголубий, чи які там слова, я не знаю. Тобто постарайся її гарно виспівати, добре? Добре. Давай. Поїхали. На розлуку чи на кохання. Я ходжу і не знаю, де себе подіти. Бо світуть у серці чіткіше не спавнені квіти. Ой, червона ружа,
як примара біла, кожне слово в моєму серці. Що ж ти не робила? Все добре, місце. Ой, червона ружа, що попросили, то і зробила до тебе. Як примара біла, у моєму серці. Що ж ти не робила? Так, зайчик, все добре, а тепер давай ще ми вимовимо кожне слово, домовились, бо ти кудись спішиш і в тебе все так виходить, воно скомкано. Не лети, ти навпаки маєш тут постаратись більше розспівати. Як там починається в тебе куплет? Я ходжу і не знаю, де себе подіти, кожну буквочку, кожну голосну виспівати. Добре, і приголосно вимовити. Готова? Так. Давай, пробуємо. Розлуку чи на кохання? Я ходжу і не знаю, де себе подіти, бо цвітуть у серці незбагнені квіти. Ой, червона ружа, як примара біла, у моєму серці, що ж ти не робила? Це і знову спершу робота, а вже потім ми побачимо її результат. І не тільки ми. Доброго дня, привіт. Володимир Васильович. Привіт. Дуже рада вас бачити. Взаємно. Я дуже рада, що ви прийшли. І хочу вас познайомити з юною співачкою, яка стартує в телепрограмі «Старт на телебаченні Галичина», телепроект. Це юна співачка, але яка вже має за своїми плечима багато перемог на фестивалях. Це Яринка Тарас. А Яриночка про вас дуже багато знає, але я зайвий раз нагадаю, що це один з найвідоміших композиторів України, заслужений діяч мистецтв України Володимир Домшинський. Знайомитись. Вітаю вас, принцесо. Ми сьогодні підготували для вас такий, ну, можливо, трішки експромт, але хочемо вашої думки про те, як ми записали одну з ваших пісень. Дуже приємно. Яка загадкова пісня, правда? Так. Мені подобається та пісня? Ти щиро будеш співати? Ну все, я йду слухати. До речі, Яринка сама обирала. Правда? Ну, я буду з великим задоволенням слухати. То що, йдемо в студію чи як? Пішли. Йдемо. Але чи віха, не досить. Ой, червона ружа, розцвілася дуже, щоб із хати вийшов ти, коханий друже. Не дорослий посил такий, вона розуміє, про що співає. Нічого, мала теж вже починає розуміти. Та ще й приголубив, а цієї ружі пелюсточки любі, щоб зараз вони двоє вийшов, дуетик. Та ще й приголубив. Червона ружа, жадані квіти, чи сумувати, а чи радіти? Вона артистична, артистична мала. Але тембрально читається мала. Чи на розлуку, чи на кохання? І мала. Я хочу, не знаю, де себе подіти, бо цвітуть у серці незбагнені квіти. Ой, червона ружа, як примара біла, у моєму серці. Їй треба такі твори співати, мені. Вона ще не тягне на канделянні твори, вона ще слабка є. А от готовочки, вона всього. Чи сумувати? Вона має гарний тембр, мала. Червона ружа, цвіте нев'яне, чи на розлуку, чи на кохання. Червона ружа. О, зверху терче, як положено. І перекличка зараз. Червона ружа, жадані квіти, чи сумувати, а чи радіти? Червона ружа, цвіте нев'яне,
чи на розлуку, чи на кохання. Червона ружа, жадані квіти, чи сумувати, а чи радіти. Червона ружа, цвіте не в'яне, чи на розлуку, чи на кохання. Червона ружа. Молодці. Ой, молодці. Молодці. Позитивно. А хто це запропонував так? Для мене це несподіванка. Чий це проєкт? Хтось скаже мені чи ні? Це Галичина телебачення? Так? Так, напевно. Так виглядає. Ні, ну приємно. Саме в першу чергу, ви знаєте, добре, що діточки тягнуться до тої мелодії, бо воно більш так написано в народному плані. І сама тема «Червоної ружі». Треба дякувати Галюні, що вона це зробила, що вона це дала дітям, цей поштовх. Іринці, вихованці цієї дитинки. Ну, дитинка жива. Їй треба таке співати. Яринка, я тобі дуже дякую за спільну роботу, за те, що ти обрала саме цю пісню з мого репертуару і за те, що ти обрала саме мене для виконання пісні в дуеті, тому що мені також не часто випадає такий шанс заспівати з кимось разом. Мені дуже сподобалося з тобою працювати і хотіла запитати тебе, які твої враження від запису, від студійного запису і від дуетного запису? Я обрала цю пісню, тому що вона життєрадісна, весела, така драйвова, як сказати. І мені сподобались результати нашого запису. І також Галю я присвячувала, співала цю пісню моїй вчительці з вокалу Ірині Іванні Батюк, тому що у неї день народження. І ця пісня була як таким невеличким подарунком від мене. Червона ружа, жадані квіти, чи сумувати, а чи радіти. Червона ружа, цвіте не в'яне, чи на розлуку, чи на кохання. Червона ружа, жадані квіти, чи сумувати, а чи радіти. Червона ружа, цвіте не в'яне, чи на розлуку, чи на кохання. Червона ружа. Ну, оскільки дует вдався, то, можливо, ми ще не раз побачимо його. Зокрема, і в нашій програмі «Старт». До зустрічі!